Засновник компанії AutoSpout у 2015 році купив будинок, а через пару років цей будинок затопило. Виявилося, що підвела система відведення дощової води. Тому у AutoSpout зайнялися розробкою альтернативи. Результат роботи вже на екрані. Це своєрідний подовжувач водостічної труби, який не вимагає електрики, батарейок, підключення до розумного будинку та інших складнощів. Коли починається дощ, подовжувач опускається за рахунок потоку води, а після дощу знову стає вертикально. Вода відводиться приблизно на 1,5 метри від будинку, а за рахунок дренажних отворів у подовжувачі не утворюється льоду і не наростає пліснява. Один подовжувач коштує $60. Ця витяжка настільки розумна, що готова підказати парочку нових рецептів і вивести їх не куди-небудь, а на 27-дюймовий сенсорний екран. Всередині витяжки стоїть Android, так що додатків доступно ціле море. Якщо готувати нудно, можна зайти у відеочат. Недарма ж у витяжку поставили одразу кілька камер. Ще можна надіслати пару листів, послухати музику або уточнити у голосового помічника погоду на завтра. І так, витяжка успішно ганяє 17 кубометрів повітря за хвилину. Придбати її можна за $948. Не менш розумна плита з духовкою продається окремо за $5000. Компанія Solar Plus Incorporated займається сонячними панелями та всім супутнім. Результати вражають. Нова панель RECC Alpha на 60 комірок забезпечує потужність в 410 Вт. До того ж, розробки компанії добре вписуються в архітектуру будинків. Наприклад, панелі Lumos легко пристосувати під терасу або парковку, а в багатьох регіонах приємним бонусом до покупки панелей стане ще й податкові пільги. Чудовим доповненням до сонячних навісів і веранд стануть ось такі системи зберігання енергії. Ними займається компанія Marstek, та в деяких версіях системи настільки компактні, що містяться навіть на балкон. Якраз до таких відноситься Marstek B2500. Ця система розширюється до ємності в 6720 Вт-годин, а монтаж її настільки легкий, що покупець впорається самостійно і витратить лише 15 хвилин. Marstek B2500 ємністю 2240 Вт-годин коштує $1266. Вентиляційні системи теж стають все цікавішими. Наприклад, система Air Home у топ-версії ганяє повітря зі швидкістю 350 кубометрів за годину. Власники можуть налаштувати різну інтенсивність вентиляції у різних зонах будинку. Система Air Home не тільки доставляє в кімнати свіже повітря, але й видаляє відпрацьоване, а заразом позбавляє від шкідливих речовин. При цьому топова система шумить приблизно на 38 дБ, тобто працює тихіше багатьох комп'ютерів. А оскільки система підтримує популярний у виробників протокол Modbus RTU, то непогано поєднується з іншим домашнім обладнанням. А ось так пропонують продовжити купальний сезон усім любителям відкритих басейнів. Подібну систему нагрівання охоче купують навіть за ціною $126. Ще би, адже сонячна енергія безкоштовна. Один нагрівач моделі Coquito Keops за 10 годин прогріє 10 кубометрів води на 7 градусів. До того ж, Coquito Keops просто збирається і важить близько 7 кг, а конструкція продумана таким чином, щоб нагріву не заважав вітер. Цю пральну машину можна поставити куди завгодно, хоч у шафу. Її не потрібно підключати до водопроводу та зливу, та й розміри у техніки скромні – близько 1,1 метри у ширину та 60 см у висоту. Цикл прання плюс сушіння займе близько 90 хвилин. За один раз машина випере і висушить 3,5 кг речей.
Залити воду у змінний 10-літровий контейнер легко прямо із крану. А якщо дизайн вам щось нагадує, можливо, це мультфільм Валлі. Цікаво, розробники спеціально назвали машину Іва. Як би там не було, коштує Іва близько $800. Хтось прокачує машини, а хтось водостічні жолоби. Наприклад, компанія Raindrop готова зібрати жолоби, які взагалі не потрібно обслуговувати, тому що вони не тільки захищені від сміття, але й самоочищаються. Діаметр таких жолобів досягає 25 см. Зимою вони будуть нагріватися від сонця та топити сніг із льодом біля краю даху. Для регіонів з особливо потужними зливами команда пропонує жолоби, у яких зливні отвори в 4 рази більші, ніж зазвичай. Для додаткової впевненості компанія дає 20-річну гарантію і наводить слова одного із клієнтів, жолоби на будинку якого були чистими навіть через 11 років. Звичайний двоспальний матрац важить близько 30-50 кг. Таку вагу буває непросто підняти навіть дорослому чоловікові. Тому заміна постільної білизни, на матрасників та чохлів частенько перетворюється на погану пародію на фітнес-тренування. На щастя, на допомогу вже поспішають розробники Easy Maker. Вони вигадали пневматичний домкрат для матраців. Про всяк випадок він витримує 453 кг навантаження. Підйом і спуск матраса займає лише хвилину. А якщо власники відволіклися і забули про увімкнений домкрат, через 8 хвилин він акуратно опустить матрас і вимкнеться. Один Easy Maker розробники оцінили у $134. Ми віримо, що у відпочинку на природі є щось воістину чарівне, розповідають автори Out More Living. Ця лінійка меблів дозволить насолоджуватися чарами свіжого повітря та барвистих краєвидів цілий рік. Фокус у тому, що в кріслах і диванах стоїть підігрів, причому досить потужний. Меблі прогріваються приблизно за 60-90 секунд. Температура нагріву регулюється в діапазоні від 29 до 49 градусів. Правда, з розстановкою доведеться попітніти. Один тільки диван з тикового дерева важить 45 кг. Однак ні солідна вага, ні ще більш солідна ціна покупців не зупиняє. Вони готові платити $1400 за один стілець. Тим часом компанія Ля Сомельє взялася за створення першої розумної винотеки. Виявляється, власники колекцій з більш ніж 100 пляшок витрачають досить багато сил та часу на їх облік. Типове рішення – паперовий або комп'ютерний реєстр, який потрібно постійно оновлювати. Але якщо зберігати вино у шафі від Ля Сомельє, все стає набагато простіше. Шафа одразу покаже, яку пляшку взяли або додали. Для зберігання великих колекцій можна купити та з'єднати кілька шаф. Загальні дані з них прийдуть прямо на смартфон. Одна шафа моделі із селеру вміщає 185 пляшок, забезпечує температуру від 5 до 20 градусів і продається за $4230. Компанія Handy Many займається не менш корисною роботою. Вона робить і ставить захист для приямків. Ці поглиблення в землі необхідні для освітлення та вентиляції підвальних та цокольних поверхів. Проте незахищені приямки часто перетворюються на стихійні звалища. Рішення від Handy Many рятує не тільки від сміття, але й від бруду, опадів і навіть зайвої тепловтрати. Все залежить від бажання і можливостей клієнта. Наприклад, стандартні металеві гради від Handy Many витримують 136 кг навантаження, а матовий захисний екран пропустить 98% світла і зупинить сніг і дощ. Ось такий навіс у версії марки Lux ES1 пропонує розміри 6,5 на 3 метри. Навіс підходить для інтеграції в розумний дім. Доповнити його пропонують датчиками вібрації, світла, вітру та дощу, світлодіодним інфрачервоним освітленням та обігрівом. За оптимальний натяг полотна відповідає пружинна система. В
конструкції навісу використовується сталь, яка не ржавіє, навіть у морській воді. Продають маркер ES1 за $7440.